Пане Віталію, ну треба почати, звісно, про з п'ятничного звернення президента Байдена, так званого State of the Union Address, про стан справ в країні. Що ви про нього думаєте, про рівень енергійності президента, того факту, що він почав, по факту він почав свою розмову з України, що не дуже так притаманно американській традиції таких промов, і чи допоможе ця промова розблокувати таки підтримку нашій країні? Ну, ми бачимо, що президент Байден робить все можливе, щоб переконати конгресменів в необхідності виділення цих грошей. Однак разом із цим можна порівняти атмосферу цього послання із тим, що ви бачили у 2022 році. Буквально за кілька днів після нападу Володимира Путіна на Україну Джозеф Байден виступав із таким зверненням до Конгресу. І коли він говорив про допомогу Україні, весь Конгрес встав, і демократи, і республіканці, була овація зараз під час цих слів про Україну, республіканці не реагували, залишалися на місцях, дивилися в телефони, було абсолютно очевидно, що вони не хочуть на це реагувати. І це абсолютно інша атмосфера, це, звичайно, до певної міри проблема. Я просто сподіваюся, що тут буде питання не стільки в зверненні до Конгресу, скільки у здатності конгресменів знайти спільну мову між собою. До речі, я думаю, що адміністрація ретельно вивчала, яким чином вона зможе вплинути на конгресменів і на громадську думку. І ось ця ідея, щоб разом були перша леді України пані Зеленська і вдова Олексія Навального, Юлія Навального, це також відповідало їхньому баченню того, як змінити громадську думку. В Україні це сприйняли як якусь майже політичну образу, як ми знаємо, саму таку ідею. Але очевидно, що в адміністрації вважали, що зараз загибель Олексія Навального, вона в центрі уваги, на відміну від війни в Україні, яка зараз зійшла з перших шпальт американських видань, не з'являється у головних новинах телевізійних каналів. І саме ось цим сполученням того, що за смерть Навального потрібно відповідати допомогою Україні, адміністрація теж намагалася змінити цю ситуацію на власну користь. Ну, цього не відбулося, тому що ми розуміємо, що це не було зрозуміло обом сторонам. Я думаю, що і Офіс Президента не хотів ось такого саме сполучення інтересів такої спільної присутності. І для пані Навальної, та для ФБК не є політично вигідним ось присутність поруч з дружиною президента України, тому що ми знаємо, що ФБК дуже обережно ставиться до питання російсько-української війни. Так що можна сказати, що і пані Зеленська не хотіла бути разом з пані Навальною, і очевидно, що пані Навальна не дуже хотіла бути з пані Зеленською, тільки не могла це сказати так, як це могло бути сказано в українській столиці. І це не відбулося. Але в будь-якому разі ясно, що зараз для президента Байдена важливо подавати цю війну саме в контексті протистояння Росії. Там було не просто про Україну, там було насамперед про Росію як загрозу. Загрозу для Заходу. Так. І це відрізнялося від тих слів, які ми чули у попередніх посланнях після початку війни. Що цікаво також, що, ви знаєте, з кожного боку, з боку президента, там присутні запрошені туди гості, ну і з боку Майка Джонсона, спікера, який сидів, звісно, поруч з Камалою Херріс традиційно, він запросив на цю промову саме батьків Евана Гершковіца, американського журналіста газети Washington Post, заарештовано саме в Російській Федерації. Тобто навіть для таких республіканських діячів, як Майк Джонсон, Росія все ж таки залишається токсичною, попри відмову її такою назвати, і назвати путінський режим саме Дональдом Трампом. Він відмовляється це зробити. Я хочу вам нагадати, що навіть Токер Карлсон, який не задав Володимиру Путіну жодного питання про політичних в'язнів, про Навального, він разом із цим нагадав про Гершковича, російському президенту. Так. Тому що для будь-якого американця, навіть там консервативного республіканця, питання ув'язнення американського журналіста в російській в'язниці – це принципове питання. Це питання захисту честі, якщо хочете, Сполучених Штатів Америки і їхньої здатності визволяти своїх громадян з в'язниць тоталітарних режимів.
Ну, за результатами супервівторка, так званого, Дональд Трамп фактично вже забезпечив собі висування кандидатом в президенти від республіканців. Водночас проти нього ведеться 91 кримінальна справа. Чи може це або щось інше взагалі зупинити номінування Трампа, і за яких умов ми бачимо, що Верховний суд вже проголосував проти того, щоб не визнавати, щоб визнати саме імунітет Трампа і не дозволити окремим штатам, як от, наприклад, штат Колорадо, не вносити його в список кандидатів? Я не бачу ніяких реальних можливостей зупинити цей марш Дональда Трампа до республіканської номінації. Я вважаю, що якщо нічого серйозно не зміниться істотно, у бюлетенях для голосування будуть ці прізвища, головні насамперед, Байден і Трамп. Разом із цим я хотів би, щоб ми помітили, що коли Трамп перемагає на республіканських праймерів, його підтримка відрізняється від цієї підтримки, яку ми бачили у 2016 і 2020 роках. Тобто менше республіканців голосують за Трампа, і немає чітких гарантій, що ті республіканці, які віддавали свої голоси, скажімо, за Нікі Хейлі, і віддавали б їх і далі, якщо б пані Хейлі не відмовилася від участі у передвиборчій боротьбі, вони будуть голосувати на президентських виборах саме за Дональда Трампа. Частина їх вже говорить, що вона буде голосувати за Джозефа Байдена. Частина може просто залишитися вдома і не голосувати за жодного з кандидатів. Що, в принципі, відкриває перед демократичним кандидатом можливості виграти ці вибори, незважаючи на таку домінацію Дональда Трампа у республіканській партії. Це один момент. Інший момент, що Джозефу Байдену потрібно буде справлятися з певною опозицією в його власній партії, тому що ми бачимо, що ліві республіканці, вони не задоволені саме ситуацією на Близькому Сході. І під час послання Джозеф Байден зробив їм такий, я б сказав, сигнал, говорячи про побудову цього порту на нейтральній території для евакуації цивільного населення. Це важливі слова для американського президента, саме тим людям, які говорять про гуманітарну катастрофу в секторі Газа і про те, що Сполучені Штати своєю підтримкою Ізраїлю сприяють цій катастрофі. Таких демократів багато. І якщо Джозеф Байден знайде з ними спільну мову, це за великим рахунком теж створює додаткові можливості для його кампанії. Просто ясно, що ці люди ніколи в житті не проголосують за Дональда Трампа. Але вони теж можуть залишитися вдома. Тут дуже важливо, щоб під час виборів 2024 року ті, хто не хотів би голосувати за Дональда Трампа, залишилися вдома, а ті, хто не хоче голосувати за Джозефа Байдена, прийшли на виборчі дільниці. Секрет перемоги демократичного кандидата буде саме в цьому. В тому, що виборець, який не хоче Дональда Трампа, в будь-якому разі не буде голосувати за нього. А виборець, в якого є претензії до Джозефа Байдена, проголосують за нього, щоб не допустити реставрації Дональда Трампа у Білому домі. Ось це проста формула цих виборів. Наскільки вона буде дієвою, ми подивимося. Пане Віталію, ось нещодавно вийшло інтерв'ю Бориса Джонсона, коротеньке інтерв'ю виданню НВ українському, де його запитали, чи варто готуватися і чого очікувати українцям, що Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів. І він запевнив взагалі не турбуватися. Нагадав, що саме Трамп – людина, яка надала українцям джавеліни. Трамп був президентом, коли він був міністром закордонних справ Британії, в Англії сталася ця подія з отруєнням в Солсбері. І Трамп вислав аж 60 російських дипломатів. І він дуже, каже Борис, оптимістично налаштований щодо Дональда Трампа, що він не буде домовлятися з Путіним, він врешті буде тим президентом, який допоможе, я його цитую, захистити демократію, підтримає Україну. Чи він свідомо це говорить через якісь сподівання якось приєднатися з іншого боку Атлантики до взагалі руху Трампа і трампізма, чи він настільки наївний, чи взагалі є в цьому, в тому, що він говорить, щось раціональне все ж таки є? Ви знаєте, думаю, що остання справа в цьому світі – це довіряти політичній і інтуїції людини, обіцянки якої і світогляд якої, можна сказати, призвели до катастрофи для його власної країни. Тому що ось той
той рух Брекситу, ідеологом якого був Борі Джонсон, призвів до такої кризи у Великій Британії, в якій якої було багато десятиріч. За великим рахунком, Борі Джонсон одна з найбільш відповідальних постатей за економічну і політичну кризу у Великій Британії, яка ще невідомо чим закінчиться, до речі. І, звичайно, українці вдячні мають бути Борису Джонсону за ту рішучу позицію, яку він зайняв, підтримуючи Україну, тому що, можна сказати, це був його останній політичний капітал з точки зору його вщент зруйнованої репутації. Остання можливість зберігти залишки цієї репутації, тому що в внутрішній політиці Великої Британії Борис Джонсон залишиться назавжди з великим знаком мінус, як антиполітик, як популіст, як безвідповідальна людина. А у зовнішній політиці дуже важливий той курс, який він врешті-решт не відразу, зовсім не відразу, зайняв по відношенню до Кремля. Так що, що там Борис Джонсон думає про Дональда Трампа, який неодноразово говорив про нього, м'яко кажучи, без поваги? І це теж такий момент, я думаю, людина з самоповагою згадала про оцінки на свою адресу з боку Трампа. Це абсолютно не має ніякого значення. Треба зрозуміти просту річ. Трамп 2016 року і Трамп 2024 року – це абсолютно різні люди. Тому що Трамп 2016 року – це була людина, яка прийшла до республіканської партії, рахувалася за її сильним істеблішментом. Трамп 2024 року – це людина, яка визначає долі республіканських конгресменів, сенаторів, партійних діячів, як ми це бачимо зараз по заміні керівництва республіканської партії Сполучених Штатів в тому вигляді, в якому ми взагалі її знали, не існує більше. Це абсолютно інша політична організація. 2016 року вона існувала і могла стримувати Дональда Трампа. У 2024 році ми це можемо бачити, знову-таки, по долі Кевіна Маккарті, по тому, як поводить себе Майк Джонсон, по долі тих політиків, які не погодилися підтримати саму ідею штурму Капітолія, таких як Майк Пенс чи Ліз Чейні. Це люди, які стали в республіканській партії абсолютними 100% аутсайдерами. Навіть Нікі Хейлі, розуміючи, що її корабель вже тоне, жодного разу не дозволили себе різко говорити про електорат Дональда Трампа. Це просто треба усвідомити. Так що Дональд Трамп на посаді президента Сполучених Штатів буде не тою людиною, яку ми знали навіть 2016 року. І його готовність домовлятися з авторитарними режимами буде підтримана цією адміністрацією, яку він сформує. Врешті-решт, це буде так звана адміністрація без дорослих людей. Їх вже в останній рік Трампа не було. Окрім там віце-президента Пенса, який просто залишався тому, що його не можна було усунути. Чи державного секретаря Майка Помпео. На цьому той перелік закінчився. Зараз і таких людей не буде. Трампа ніщо не буде стримувати у його баченні реальності. І якщо республіканці до того ж встановлять контроль над Конгресом, я думаю, що ми побачимо таку Америку, яку ми не бачили ніколи в житті. І проблеми України, які, звичайно, будуть, це будуть найменшими проблемами з усіх тих, з якими зіткнеться світ в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах 2024 року. Це буде дуже незатишний світ. Я допускаю, що Дональд Трамп не виведе Сполучені Штати з НАТО, але допускаю, що роль Сполучених Штатів у НАТО на європейському напрямку буде значно обмежена. До речі, по об'єктивних причинах, тому що я думаю, що прихід Дональда Трампа до влади одночасно створить серйозні проблеми на азійсько-тихоокеанському напрямку. Ми зараз, в принципі, на шляху до звичайної схеми Третьої світової війни, коли Російська Федерація у ролі гітлерівської Німеччини збурює Європу, а Китай у ролі довоєнної Японії наносить удар по інтересах Сполучених Штатів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І так починається щось схоже на Третю світову війну. І Дональд Трамп може бути саме тим президентом, якому доведеться прийняти цей виклик в усій його, я б сказав, екзистенційності. І ми не знаємо, як він на нього зреагує. Чи буде Дональд Трамп Франкліном Рузвельтом? Чи він буде намагатися уникнути такого роду відповідальності? Це все буде перевірено досвідом. І за це американці, які проголосують за Дональда Трампа, будуть розплачуватись приблизно як мешканці країн Центральної Європи, які голосують за власних популістів. Так,
Пане Віталі, до речі, я от такий сценарій, і про це говорить відомий колумніст Нью-Йорк Таймс газети Бред Стівенс. Він, до речі, великий сторонник і прихильник ідеї допомоги і Ізраїлю, і Україні. Він каже, що він дізнався від певного представника трампівського оточення, що Трамп має такі домовленості з Путіним про те, що він не надає і блокує зараз візу допомоги Україні, аби примусити Україну сісти за стіл переговорів. І от вже скільки Путін зможе загарбати ще українські території, ось вже на цих лініях розмежування вже домовлятися за корейським сценарієм негайно. Це також є частиною домовленостей зняти з Росії санкції і від України вимагати підпис під відмовою від взагалі зазіхань на ці 300 мільярдів заморожених російських активів. Чи пропускаєте ви взагалі можливість? Так. Ви ж розумієте, що Путін може просто обманути Трампа. Я допускаю, що подібні там сигнали з боку Кремля можуть роздаватися. Але потім, коли Трамп стане президентом Сполучених Штатів, якщо він виграє вибори, Путін скаже: я вибачаюся, я не пам'ятаю, про що ми там домовлялися. Нам потрібна вся Україна, а не якісь там частини території. І не Сполученим Штатам вирішувати розміри історичної Росії. Я думаю, що Путін просто має простий план, як обвести Трампа на м'якіні. От що буде робити Трамп в ситуації, коли він зрозуміє, що він пошився в дурні з Путіним, так, як під час свого президентства він пошився в дурні з Кім Чен Ином. Можна знати? Нічого не буде робити. Буде намагатися у властивому йому стилі зробити погану міну, хорошу міну при поганій грі, що знову переконає керівництва Китайської Народної Республіки, що з людиною, яка настільки не орієнтується у тому, як політика тоталітарних країн і їхні обіцянки сьогодні взяв, завтра забрав, відрізняється від політики у демократичних країнах, що з цією людиною можна робити все, що завгодно. І по інтересах Сполучених Штатів у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, можливо, навіть по Тайваню, буде нанесений жорсткий і нищівний удар, який поставить крапку на геополітичній ролі Сполучених Штатів. І Дональд Трамп стане останнім президентом Сполучених Штатів як лідера вільного світу, якщо не зможе відповісти реально. І Сполучені Штати з їхньою економікою, з їхніми цінностями, з їхніми післявоєнними можливостями впливати на світ і захищати Європу на наших очах перетворяться на геополітичного карлика. У світі почнеться час домінування Китайської Народної Республіки як гегемона Азійського Тихоокеанського регіону і Російської Федерації як гегемона Європи. Це і буде біполярний світ без Америки. Світ, який буде ділити Росія і Китай. І от це і є реальна небезпека. Да, жахливий, звісно, сценарій. Пане Віталію, я сподіваюся, що він не відбудеться, що ми просто з вами робимо схеми, які ніколи не реалізуються. Я сподіваюся, що у Сполучених Штатів достане розуму гідно відповісти на виклик тоталітарних режимів, і що навіть Дональд Трамп не буде таким самонадійним, коли мова буде йти про виживання інтересів його власної країни. А таке дуже легеньке таке питаннячко, все ж таки, пане Віталію, а в чому взагалі секрет Трампа після всього цього, що електорат, що населення американське побачило, як буквально всі його з його оточення відмовились від нього? Як апостоли свого часу від Ісуса, пам'ятаєте, зрадили його, за винятком деяких там Помпео, як ви сказали, всі сказали, що він не придатний взагалі до такої посади. Все одно повертаємось до цієї ситуації, чому він все ж таки залишається настільки популярним. Ми живемо у час нових інформаційних технологій. У час, коли люди шукають легких відповідей на важкі запитання. У час, коли не хочеться відслідковувати якісь причинно-наслідкові зв'язки і складні процеси. І такі люди, як Дональд Трамп, вони відповідають певним очікуванням великої частини суспільства. Тому вони залишаються, я б сказав, улюбленцями на довгі роки. Ви знаєте, що Володимир Жириновський навіть після своєї смерті залишається найпопулярнішим політиком Росії. Що росіяни у відповідь до соціологів, кого вони хотіли бачити там президентом Росії, якщо б не було Путіна,
Вони величезна кількість людей відповідає Володимира Жириновського. І коли їм кажуть, ну він же помер, вони кажуть, ну і що? От вам секрет популярності. Такому політику, як Жириновський, як Трамп, можна навіть померти. Їхня популярність від цього не зміниться. В очах тих, хто хоче їх бачити на чолі держави, тому що це до певної міри релігійний і раціональний культ. Так. Ну і звісно, тут треба позначити ще раз окремо, відзначити, що він може розраховувати на прихильність там навіть 30% американського населення, але згідно саме таким хитросплетінням американської виборчої системи, Electoral College, да, я не знаю, як це українською перекладати, колегія виборців, да, і через те, що голосують штатами, а не універсальне таке голосування. Саме так він обирається, і звісно, обирається кожного разу з тим, що його супротивник має перевагу в 2-3 мільйони виборців загалом. Да, ми маємо пам'ятати, тобто, що загальною кількістю виборців Сполучених Штатів Дональд Трамп жодного разу не виграв жодних президентських виборів. І не виграє, звісно. І не виграє. Пане Віталію, ну і тоді так дозвольте мені от, все ж таки на іншому боці Атлантики таке запитання щодо все ж таки заяви Макрона, досі продовжуємо це аналізувати, просто в сухому залишку, чи це було варто взагалі говорити те, що він сказав, тому що це призвело до того, що Шольц почав відмовлятись від будь-якої відповідальності за присутність якихось там солдатів на території військових, на території я України. Але Шольц раніше казав, що не буде ніяких солдатів на території України. Я не розумію, про що ми говоримо. Ну, почали якісь люди відмовлятися, які раніше завжди говорили, що це неприпустимо. Я вважаю, але, що президент Трамп зробив все абсолютно правильно. Тому що він створив ситуацію стратегічної невизначеності для Путіна. Те, що одні лідери західних країн говорять, ні, ми не будемо надсилати наших військових, а інші говорять, це хороша ідея, ми будемо, це і є ситуація стратегічної невизначеності. Якщо б Макрон цього не сказав, вважали б, що всі вважають так, як Шольц, а не так, як Макрон. Так, так, так. А чи вважаєте ви, що Росія взагалі серйозно ставиться до Макрона, тому що вони реагують на Шольца і залякують Шольца набагато взагалі активніше, ніж вони взагалі реагують на те, що говорить Макрон. Мене це приводить до думки, що взагалі вони несерйозно ставляться до заяв французького лідера. Я не розумію, чим Макрон відрізняється від Шольца. Коли вони там щось говорять про Німеччину, вони мають на увазі виключно там ракети, поставку Таурус. Але з точки зору можливостей у Франції і Німеччини приблизно одні і ті ж можливості по допомозі Україні. І я думаю, що росіяни досить серйозно ставляться до історії з тим, що ми називаємо стратегічною невизначеністю. Не дарма вони так гостро відповідали Макрону, що це призведе до ядерної війни. Якщо б вони не нервували, вони б не використовували таких залякувань. Так що це крок, який все змінив у цій ситуації. Все. Тому що у відповідь на стратегічну невизначеність Путіна з'явилася на стратегічну невизначеність Заходу. Так. Пане Віталію, останнє запитання, коротеньке, щодо ініціативи, яку я вже певний час чую, взагалі не визнавати легітимність російських виборів, та легітимність, звісно, і самого Путіна, згідно саме цієї логіці, чи це варто зробити Україні і її західним партнерам? Я не думаю, що це щось зміниться. Путіну абсолютно не турбує визнання його легітимності західними країнами, з якими він практично не має реальних політичних контактів. І, звичайно, це закриє двері до будь-яких перемовин з точки зору Заходу на майбутнє, тому що ви ж не можете розмовляти з нелегітимним президентом. А глобальний південь буде визнавати Путіна, як визнає. І це теж абсолютно очевидно. Так що я не думаю, що це істотно щось змінить для самого Путіна. Але якщо зараз росіяни весь час говорять, що для того, щоб провести якісь перемовини, Україна має скасувати указ президента Зеленського про неможливість таких перемовин з Володимиром Путіним, то у наступних епізодах цієї трагедії вона буде вимагати у західного світу визнання легітимності Путіна для того, щоб взагалі почався будь-який мирний процес. Про це теж треба пам'ятати. Пане Віталію, дякую.